Питання власності Ужгородської дитячої залізниці і Боржавської вузькоколійки розглянуть на сесії Закарпатської облради. За таке рішення проголосували члени постійної депутатської комісії з питань транскордонного співробітництва, розвитку туризму та рекреації. Наразі візитівка обласного центру Ужгородська дитяча вузькоколійка знаходиться на балансі Укрзалізниці. Однак, утримувати її державне підприємство не в змозі. Вартість обслуговування локомотивів, вагонів, колії, зарплати працівникам, навчання юних залізниців. Нічників сягає 3 мільйонів гривень на рік. Тому попередні об'єкти передаються територіальним громадам за місцем знаходження. Мала Закарпатська залізниця одна з найкоротших у Європі і найкоротша в Україні. Відкрита у 1974 році. Через збитковість дитяча вузькоколійка періодично припиняє роботу і працює виключно у літні місяці. За продовження її роботи батьки школярів, які відвідували гурток юних залізничників, навіть влаштовували мітинги. Депутати обласної ради на сесії 28 липня мають намір заслухати представників усіх сторін і прийняти остаточне рішення щодо балансу утримувачів Ужгородської дитячої залізниці та Боржавської вузькоколійки, Повідомляє прес служба Закарпатської обласної ради.